Доброго ранку. Головний ранок у студії ТВ7. Продовжується з вами Наталка Мазурик, Богдан Шемчук. І просто зараз будемо говорити про дещо дуже цікаве для хмельницьких спортсменів та загалом для хмельницької громади. Адже у нас з'явився спортивний ліцей і вже відбувається перший набір учнів. Про це будемо говорити із Лесею Підгорною, директоркою Хмельницького спортивного ліцею. Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, я нагадаю, що можете долучитися до нашого ефіру, телефонувати до нас у студію, номер студії 068-777-5001. Ставте свої запитання, так запитуйте, цікавтесь, будемо обговорювати і обов'язково почуєте відповідь на свої запитання. Тож перший спортивний ліцей в області відкриє свої двері для учнів вже із 1 вересня. Так, заклад розташований по вулиці Чорновола, 180. Його створили на місці колишньої санаторної школи-інтернату, яка була єдиною в Хмельницькому. 10 серпня стартував набір учнів до спортивного ліцею. Прийом документів відбуватиметься до 18 серпня. Зараховуватимуть школярів за допомогою конкурсного відбору. Так? На першому дні набору в ліцеї побували і наші журналісти, тому давайте переглянемо невеличкий сюжет і повернемо студію до обговорення. 21 квітня на сесії міської ради було ухвалено рішення про перепрофілювання Хмельницької санаторної школи у спортивний ліцей. Тут учні матимуть змогу навчатися, тренуватися, лікуватися, а також проживати. Тут одночасно буде поєднуватися навчальний процес, освітній процес та тренувальний процес. Крім того, учні будуть мати можливість для виконання домашніх завдань, особистий час. Все це буде здійснюватися спільно з вихователями. З 10 серпня спортивний ліцей оголосив про набір учнів 7-11 класів на 6 спортивних відділень. Та на наступний рік керівництво планує збільшити їх кількість. Для навчання у ліцеї спочатку необхідно буде пройти фаховий конкурсний відбір. Це бокс, боротьба, дзюдо – це індивідуальні види спорту, і групові види спорту, ігрові види спорту – це футбол, футзал і гандбол. Це серйозний фаховий відбір. Він буде відбуватися на нашій базі, і будуть його проводити викладачі, тренери-викладачі з тих видів спорту, які сьогодні зазначаємо. У приймальній комісії кажуть, за першу половину дня зареєстрували вже 10 дітей, а дзвінків пролунало у 3 рази більше. Найбільше батьки звертають увагу на документи, які необхідно буде подати при вступі. Цікавляться умовами проживання, цікавляться, як буде проходити навчання, як будуть поєднуватися навчання з тренуванням. І питають, особливо звертають увагу на які документи при вступі в ліцей потрібно мати при поступанні. Приймальна комісія Хмельницького спортивного ліцею буде працювати до 18 серпня. Навчання ж розпочнеться з 1 вересня. От якщо говорити про перший день набору, так, ми почули, що все ж таки вже 10 перших вступників є, 30 дзвінків пролунало, так, розкажіть більше, скільки заклад в цілому може прийняти учнів? Ну, ми розраховуємо на 200-250 учнів. Сподіваємося, що така кількість у нас абітурієнтів, бажаючих навчатися в нашому закладі, знайдеться. Пані Лесю, ми почули, що заявили про себе дуже голосно, так сказали, що це буде просто дуже серйозний такий відбір. Так. Розкажіть, як взагалі готувалися до того, от, зокрема, і хто буде вашими тренерами, та і про склад комісії, тому що якщо ми розуміємо, що буде серйозний відбір, значить ми розуміємо, що рівень закладу має бути дуже серйозний. Так. Рівень закладу дійсно має бути серйозний, тому що це йде фахова підготовка спортсменів. Ми будемо говорити, що це спеціалізований заклад спортивного профілю, де основне – це спортивна підготовка. І ті види спорту обиралися не просто так. Це була підготовка така дуже серйозна, ретельна, вивчалася разом Департамент освіти Хмельницької міської ради, управління молоді і спорту, голови федерацій видів спорту, які є на Хмельниччині, вивчали, які види спорту більш розвинені, які на Хмельниччині найбільш популярні, з якого виду спорту є найбільша кількість переможців, скільки цікавляться, яка потужність. Тобто все це враховувалося перед тим, як оголосити, які саме види спорту будуть заявлені у нашому спортивному ліцеї.
Сюди можуть йти на навчання діти, які вже мають певні досягнення з тих чи інших видів спорту. І щонайменше другий, перший юнацькі розряди. Адже ми починаємо працювати не з нуля, а з 7 по 11 клас проводимо такий набір. Чому звучить така цифра? Тому що в положенні про спортивний ліцей зазначено, що в класі має бути не більше 30 учнів. У нас є достатня кількість аудиторій, де можна розмістити для навчання таку кількість учнів. Но саме найголовніше, щоб вони були спортивно обдарованою молоддю. Саме такі можуть навчатися в закладі. До речі, якщо говорити, що діти перейдуть до вас у 7 клас навчатися, та, а вони вже, ну, припустимо, до того вже займалися у якихось спортивних секціях, чи готові ви до того, щоб бути настільки конкурентно спроможними, та, щоб конкурувати з їхніми школами, які були до того? Ну, звичайно, так. Ми готуємося і знаємо, що це буде серйозна боротьба за місце під сонцем. І це зміни, це нам виклик, і ми маємо працювати. І я думаю, що ми станемо конкурентно здатними порівняно з іншими школами. Це розкажіть, як слідкували за конкурентами, так, як аналізували ситуацію? Вивчали ми досвід тих закладів, які вже працюють давно в Україні. Це відомі досвіди, відомі заклади. Ми спілкувалися, як працює Харківський республіканський ліцей-інтернат для обдарованої молоді. Вони взагалі починали працювати з 8 класу. Спілкувалися з колегами з Києва, зі Львова, де потужні заклади, як вони працюють. Окрім того, вивчали вже безпосередньо на місці досвід наших колег з Рівненщини. Була відряджена делегація, у складі якої я була, представники департаменту освіти нашого міста, управління молоді і спорту. Ми спілкувалися з працівниками закладу, ми вивчали документацію, дивилися, як вони працюють. Чому були обрані ці заклади? Тому що вони мають досить високі показники у рейтингу шкіл, саме спортивних ліцеїв України. Ось і ми це подивилися, як працюють, що працюють. Коли почали готувати свою програму і працювати стосовно відкриття закладу, звичайно, ми намагалися врахувати вже ті помилки, які зробили наші колеги. Дещо можна змінити, можна було в іншу сторону піти. Спілкувалися ми з тими колегами, які також були щойно недавно переформатовані і вже працюють, перший рік відпрацювали як спортивні ліцеї. Тобто досвід був великий. От ми його закумулювали і спробуємо зробити найкраще. І я думаю, що ми вже його робимо. Найчастіші запитання, які лунали від батьків, які от телефонували вам в перший день відбору. Що саме більше їх цікавило? Цікавило, чи можливо з нуля займатися і прийти до наш, в наш ліцей. Ну, на даний момент ми не розглядали таке питання. І, звичайно, якщо це з області зводили, то запитували про умови проживання, про харчування і вартість цього всього, скільки це буде коштувати. От давайте одразу, скільки це буде коштувати? Навчання, проживання і отримання вихованців в ліцеї безкоштовно. За рахунок засновника. До речі, давайте розкажемо, чи усі діти будуть мати можливість, вихованці ваші, будуть мати можливість одразу у вас проживати? Проживати мають право ті діти, які час в дорозі, яких перевищує 1 годину загальним транспортом. То такі діти можуть бути зараховані до пансіону нашого закладу і будуть проживати в нього з понеділка по четвер. Ми розуміємо, що це тренувальний процес, що це безперервний процес, і є субота-неділя, коли можуть відбуватися змагання, коли можуть бути збори. Також є можливість залишатися на суботу-неділю таким дітям, але це тільки за заявою батьків і за погодженнями зі службами сім'ї та молоді. Наскільки осіб розрахований цей пансіон? І давайте в цілому трішки про умови, які там кімнати, до прикладу, який ремонт в кімнатах? Кімнати в нас затишні, комфортні, розраховані на 4 чоловіка. І такий наш пансіон може прийняти 180 чоловік. Варто сказати, що освітній процес, він відбуватиметься на рівнях базової середньої освіти, це 7-9 класи, і повної загальної середньої освіти, це 10-11 класі. Стати учнем закладу можна вже після 6 класу, ми про це вже згадували. У ході навчання у спортивному ліцеї відбуватимуться гурткові заняття, змагання, відвідування спортивних заходів за межами закладу. Закінчивши ліцей, випускниками видаватимуть свідоцтво про базову середню освіту чи повну загальну середню освіту. І наразі оголошено конкурсний набір на
6 видів спорту. Зокрема, це футбол, футзал, бокс, вільна боротьба, гандбол і також дзюдо. З часом кількість секцій планують збільшити до 10. До решти видів спорту планують додати також баскетбол, волейбол, тхвандо і кікбоксинг, до прикладу, поки ці напрямки не відкривають через відсутність кадрового забезпечення. Якщо говорити про ці види спорту, як ви обирали їх як основні? За тим, що є достатньо кваліфіковані тренери? Так, так. Ті федерації, які готові дати дуже кваліфікованих фахівців. У мене ще було питання, так, наскільки реально буде дітям поєднувати навчання і спорт, яку частину буде займати спорт від освітнього процесу? Ну, напевно, це буде 50 на 50. Тому що навчальні програми відповідно до всіх нормативних документів загальноосвітньої школи. І всі предмети, які є в інваріантній складові, мають бути пройдено дітьми. І вони мають засвоїти цей програмовий матеріал. Врешті-решт, в кінці нас чекає на виході зовнішнє незалежне оцінювання, і наші випускники його мають успішно скласти. Вони мають бути не тільки успішними спортсменами, але й успішними учнями. І от завдання наших педагогів – дати ці такі знання дітям. Ми плануємо велику кількість додаткових годин, саме індивідуальних і групових консультацій, для того, щоб діти могли засвоїти програмовий матеріал 100%. Чому? Тренування, затрималися, збори, змагання, був відсутній на уроках. Но це має бути все одно вивчено, і дитина має отримати ці знання. Значить, відповідно, для цього буде от таким чином працювати будуть наші педагоги. Пані Лесю, от за якими критеріями відбирали види спорту, так? Тому що якщо там футбол, футзал, бокс, боротьба, дзюдо, в цілому це такі популярні види спорту, так? От серед населення в нас, зокрема, немає легкої атлетики, як такої. Ми знаємо, що в нас в Хмельницькому досить таки гарна школа легкої атлетики, в нас є відома Марина Бехр-Менчук, так, яка займає призові місця. Проте ми бачимо, що все ж таки легка атлетика вас не представлена. Ну, поки що ні. Поки що ні. Тобто все в планах? Все ще в планах. Добре, зрозуміло. Давайте рухатись далі. Знаємо, що в спортивному ліцеї, як ми вже з вами обговорювали, будуть також навчальні класи, спортивні відділення, виховні і медичні частини. Також буде харчоблок і інші господарські структури. Так? Деякі учні заклади за потреби зможуть там проживати. Це стосується тих, у кого проїзд від дому до ліцею буде перевищувати 1 годину, як ви вже також зазначали. У статусі спортивного ліцею вказано, що дана послуга оплачуватиметься коштами з міського бюджету. Це саме стосується і харчування. Давайте більше про нього. В ліцеї готуватимуть страви за рахунком певної кількості калорій, щоб постійно підтримувати і підвищувати спортивну працездатність. Так? От, якщо говорити про харчування, воно ж для кожного спортсмена має бути індивідуальним. І як ви тут плануєте знаходити підхід? Ну, так і будемо готувати, розраховуючи необхідну кількість калорій, яку потрібно буде витрачати на дітей. Тобто ваші, крім того, що будуть там тренери, ще будуть дієтологи, є, так? Так, є дієт-сестра, яка буде це все розраховувати і контролювати. Є лікар спортивної медицини, під контролем якого це все буде здійснюватися. Ну, до речі, так, якщо говорити про медичну сторону, то знаємо, що під час конкурсного відбору ще діти мали мати медичний допуск, так? Так, так, звичайно. Які ще документи потрібні для вступу? Довідка 086, кардіограма і довідка про щеплення. І конкурсний відбір, і фаховий, саме фаховий, бо зараз ми подаємо документи. Тобто паперова робота. А коли буде фаховий відбір, обов'язкова присутність батьків, обов'язково буде присутній лікар, коли діти будуть проходити фаховий цей відбір. Розкажіть більше про фаховий відбір, що в нього входить? Це з кожного виду спорту є затверджена Міністерством молоді та спорту програма з цього чи іншого виду спорту. В цій програмі зазначено нормативи, які мають виконувати учні різних вікових категорій. Це і для різних вікових категорій вони різні. Тобто це середньому біг, там 30, 60, 100 метрів, в залежності від виду спорту і від віку дитини. Це віджимання, підтягування і якісь фахові безпосередні вправи. Чи це кітки будуть, чи це робота з м'ячем. Тобто це вже залежить від виду спорту. Ще в сюжеті також бачили, що у вас психолог був, так? Наскільки це да. важлива частина? Це є важлива частина. Ми говорили, коли готували от члени приймальної комісії, обговорювали це, ми це побачили у інших закладах, що це практикується. Чому? Тому що невеличкі, прості методики використовує психолог для того, щоб подивитися готовність дитини
до роботи у такому закладі, в такому темпі. І, скажімо так, якщо ті поїдуть від батьків, вже будуть проживати цілий тиждень тут, які можуть бути перешкоди, на що звернути увагу. І тому там потрібен психолог. А чи ведеться вас, чи плануєте, можливо, навіть вести якусь там співпрацю з подальшими спортивними клубами для того, аби спортсмени, які навчаються вас, потім могли продовжувати свою кар'єру? Про це ми будемо говорити пізніше, коли буде фактично вже відібрані діти, скільки їх буде набрано, які діти, і якої кваліфікації будуть спортсмени. І тоді ми будемо вже говорити далі про співпрацю з іншими клубами. Якщо говорити про школи, з яких ви брали приклад, так, чи є в них така схожа співпраця? Ну, ні, немає. Тих, так, може, тих можна немає. Бути першими? Так? Ну, є такі заклади, що мають, але, напевно, ми будемо на теренах нашої області, ми точно будемо першими. Якщо говорити загалом про організацію, весь процес, от ви казали, що батьки цікавились, скільки це коштує. Так. А взагалі за щось доведеться батькам платити в усьому процесі? Я сподіваюся, що ні. Якщо ми говоримо про такі речі, до прикладу, як екіпірування, так? Тобто, якщо це бокс, то це мають бути рукавички, це мають бути бинти, це має бути форма, взуття, відповідно, так само футбол. Це все ви будете забезпечувати, чи це вже потрібно буде все ж таки батькам купувати? Ну, напевно, спочатку це буде завдання батьків, а потім ми будемо дивитися фінансово, наскільки це буде потрібно, скільки виділити кошти, скільки буде ця екіпіровка коштувати. І тоді ми будемо говорити про можливість і його закупити за рахунок засновника. Пані Лесю, ми знаємо, що от до того, як стати ліцеєм, спортивний заклад був Хмельницький санаторною школою інтернатом номер 2. От, власне, про цю частину батьків, так? Як і батьки, і діти поставилися, ті, які у вас були вихованцями, як вони поставилися до того, що йде така переформація? Ну, я хочу вам сказати, що ми кожного року, працюючи як Хмельницька санаторна школа, ми змінювали учнівський контингент. Адже направлення, тут ми отримували дітей за направленнями лікарсько-консультативним заключенням. Це діти диспансерної групи, які отримували цю довідку, де було зазначено чітко, на який період дитина направляється на реабілітацію, лікування, одночасне навчання. Зазвичай це становило один рік. Довідці було зазначено на один рік, значить дитина навчається, реабілітується протягом року в нас, а потім йде в заклад за місцем проживання. Якщо у них є знову виникають проблеми якісь зі здоров'ям, значить вони знову звертаються до лікаря і знов так само дається довідка і дитина продовжує навчатися. Ті діти, які в минулому навчальному році прийшли до нас на навчання, вони всі мали цю довідку на один рік. І тому вони пройшли курс реабілітації, відраховані із закладу, і продовжують навчання у своїх школах за місцем проживання. Варто сказати, що у школі-інтернаті навчалося 180 учнів. Переважно це діти з серцево-судинними проблемами, цукровим діабетом. У школі були медичний нагляд і посилене харчування. Деякі вихованці протягом тижня лишалися також ночувати. Наприкінці травня в інтернаті повідомили про необхідність переведення учнів до інших шкіл міста через реорганізацію закладу. Ще тоді говорив міський голова Олександр Семчишин. До речі, ми можемо послухати, тож давайте це зробимо. В Ракову у нас є ідея створити спортивний ліцей на базі санаторної, тому що вона має гуртожиток, вона має нормальну спортивну базу, ну і саме, власне, формат спортивного ліцею найкраще туди вписується. Рішення має бути прийнято до 1 липня. Хоча минулого тижня Верховна Рада відтермінувала обов'язковість на 2 роки, і ми могли б 2 роки чекати, але ми вже все зробили. Передбачимо фінансування з 1 вересня і будемо мати спортивний ліцей. Ну, також слід зазначити, що понад 40 батьків підтримали звернення і до міського голови, і президента з проханням поєднати навчання їхніх дітей разом із спортсменами. Так, діти мали перебувати тут лише рік на час реабілітації, але зазвичай батьки знову приносили довідки від лікарів про необхідність продовження навчання в санаторній школі. Загалом в Україні діє 65 санаторних шкіл, в яких навчається 14,5 тисяч учнів. Зокрема, понад 500 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Харківська та Рівненська обласні ради звернулись до парламенту і Кабміну із закликом про перегляд закриття санаторних шкіл. Депутати наголошують, що безальтернативна ліквідація таких закладів призведе до порушень прав тисячі дітей, неотримання ними також необхідної допомоги. Так? От, все ж таки, якщо говорити про цю реорганізацію, бачимо, що вона відбулася. На вашу думку, все ж таки, це правильний крок в розвитку, зокрема, спорту і освіти молоді? Я вважаю, що так.
Тому що у нас в місті та і взагалі в Україні є можливість дітям отримувати різноманітні форми освіти. І домашню, і індивідуальну, інклюзія зараз широко розвинена. Тому діти можуть отримувати, вибрати, батьки можуть обрати для дітей будь-яку освіту. Що стосується наших дітей, переважна їх більшість не потребувала ні інклюзії, ні якихось додаткових супроводу чи ще чогось. Просто потрібно було відігріти, підтримати дитину. Класи невеликі, до 20 чоловік, є лікарі, які поруч завжди. І навчити дитину, якщо це якась така хвороба невиліковна, значить навчити його жити з цією хворобою, так як цукровий діабет. Прослідкувати, і дитина далі йде в світ, і навчається, і проживає, і досягає великих успіхів. Пані Лесю, ну давайте на завершення поговоримо про Олімпіаду, яка ось завершилась, так? Думки розділились в цілому, хтось каже, що ми молодці, хтось каже навпаки, що мало медалей привезли, проте там перші медалі маємо з тенісу і карате, які там були, там, ну, зокрема, карате вперше було представлено, так? В цілому, на вашу думку, чи сприятимуть от відкриття таких шкіл, спортивних ліцеїв, так? От покращенню результатів виступу на таких змаганнях, як, до прикладу, Олімпіади або там чемпіонати світу, от тому подібні речі? Ну, я вважаю, що так, бо це спеціалізовані заклади, і вони повинні допомагати розвивати спорт в Україні.